Понад 40 мільйонів доларів іноземні партнери спрямували на більш ніж 20 тисяч вимушених переселенців, які знайшли прихисток на Закарпатті. Йдеться, зокрема, про виплати від ООН, Міжнародної організації з міграції, Всесвітньої продовольчої програми ООН, як найбільших донорів та інших фондів, котрі надають фінансову допомогу. Таку грошову підтримку в області вже отримали 157 тисяч осіб, в процесі опрацювання ще 52 тисячі заявок. Про це сьогодні говорили на координаційній нараді під час голосування заступника очільника ОВА із закордонними партнерами. За його словами, співробітництво триває за різними напрямками, серед яких програми грошової підтримки, надання гуманітарної, психологічної та медичної допомоги, облаштування короткострокового і дострокового житла для внутрішньо переміщених осіб тощо.